пиріжки розлітаються марки від Укрпошти на воєнну тематику. З появою тавра із зображенням російського корабля, якому вказують напрямок руху, тисячі українців вишукувались до железні черги і перетворились на філателістів. Народним голосуванням уже обрали ескіз, що уособлює мрію та тракторні війська. Та фантазії і добрий гумор українців нескінченні. Ми вийшли на вулиці Дніпра, аби дізнатися, що ще на марках хочуть втілити наші народні експерти. Це, звісно, баба Надя зі своїм плакатом, звідси, потім Чорнобаївка. Взагалі, вертівливі, не знаю, можна так чи ні, Бедмичука та його жінку Марченко, котрі в інтернеті досі зробили ажіотаж. Що ще такого? Ну, Зеленського, в кінці кінців, чому ні? І всіх видатних постатей, котрі, на жаль, загинули. Всі ми знаємо про те, що сталося 29-го, страта азовців, захисників. І, на мою думку, було б дуже гарно згадати їх ось так. Тому що у нас була кривата цитата, те, що ви хотіли знищити Азов, а тепер Азов – це вся країна. Тому можна саме цю цитату і зобразити на новій марці. Ну, напевно, мирного неба в такому плані. Милость умей. Ну, это так. Я бы хотела увидеть что-то связанное с ЗСУ, потому что они сейчас очень много делают для нашей страны. И я думаю, это было бы как поддержка им тоже. Было бы приятно. Как горит Кремль, я хотел бы побачить. Зеленского, мабуть, с пистолетами. Знаете такую картинку за «Слуги народа»? Ось, мабуть, что так. Ура, Украина победила. И с Зеленским вместе. А, ну, а что, с его говорю? Портретом. Больше, победа и все, нам больше ничего не нужно. Нам больше ничего не нужно. Такую марку нам надо.